Під час фестивалю європейського кіно подивитися кращі кінострічки можна в кінотеатрі «Палац кіно», що на вулиці Івана Франка у Тернополі. Глядачі вже мали змогу переглянути французькі, іспанські та італійські фільми. Їх особливість в тому, що вони йдуть на мові оригіналу із підстрочником. Тобто людина, яка хоче вивчати ту чи іншу мову, вона, власне, має ще собі такий маленький полігон, таке заняття для вдосконалення мови. Спочатку було 15 глядачів, 16, 20. Сьогодні вже є близько 40 глядачів, які чекають наступного фільму. Наразі в управлінні культури та мистецтв Тернопільської міськради ведуть переговори з посольствами щодо трансляції у Тернополі ірландських та голландських фільмів, каже Олександр Смик. Знаєте, люди настільки відвикли від серйозного кіно, що вони клюють на рекламу. От чого? Іде анонс, наприклад, по центральному телебаченню, і вони побігли на той бойовик чи інше. А серйозне кіно залишається за лаштунками. Серйозне кіно, над яким потрібно думати, до якого всі звикли, інтелектуали, я маю на увазі цей прошарок людей, вони отримали цю можливість сьогодні подивитись в кінотеатрі на Франка. Наразі в Палаці кіно транслюють італійські фільми. Початок сеансів о 18:00.